Страх в перемешку с, не знаю, з отчаянням. Ні, ну я не знаю якось. Я просто не вірю, що ЗНО. Якби я вірила, то я б вже якось більше переживала. 2 роки ЗНО, репетитори, там, недоспані ночі, формули визубрювати. Прийшла підтримувати свою доньку Олену. У нас дуже хвилюється. Не спала вже 2 дні. Так хвилюється перед ЗНО. Ну, я думаю, що все буде гаразд, тому що вона добре готувалася, добре вчилася. Так що надіємося, що все вдасться і набере високий бал. У нас працює 15 аудиторій, по 15 чоловік в кожному, тобто мали би з'явитись 225 абітурієнтів. На даний момент порушень не було, скарг, відповідно, ні від абітурієнтів, ні від працівників задіяних не надходило.